У Дніпрі рятувальники витягли з вогню чоловіка та жінку. Будівля на вулиці Менахем Мендельшнейерсона зайнялася після опівночі. Прибувши на місце, ДСНСники побачили, горять обидва поверхи і дах п'ятиквартирного будинку. Гасили пожежу 4 відділення вогнеборців. З квартири на другому поверсі вивели 2 людей і передали їх медикам. Врятованих з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння стан важкий ушпиталили. Мешканець квартири на першому поверсі сильно порізав руку. Після надання медичної допомоги від госпіталізації відмовився. Вогонь знищив дах, перекриття, домашнє майно в квартирах, пошкодив стіни будинку та припаркований поряд автомобіль. Полум'я приборкали за 3 години. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить будинок на площі 250 квадратних метрів. На місці пожежі працювала 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 19 чоловік особового складу.